Дерадянізація господарського права. Верховна Рада хоче скасувати Совковий господарський кодекс 2003-го. Інвентаризація нерухомості. Парламентарі шукають якісні механізми забезпечення житлом переселенців. Модернізація МСЕК. Народні депутати пропонують удосконалити і ввести антикорупційні запобіжники під час проходження комісії. Законодавча реформа у сфері господарського права. Комітет з питань економічного розвитку рекомендує ухвалити в другому читанні законопроєкт, який реформує сферу господарського права та регулювання підприємницької діяльності і приводить у відповідність до європейських норм. Зокрема, цим комплексним документом скасовується ще радянський господарський кодекс. Водночас передбачено перехідний період, впродовж якого діятиме частина норм з попереднього законодавства. За словами голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, цей документ жодним чином не спрямований на ліквідацію господарських судів та господарської юрисдикції. Навпаки, стверджує спікер, йдеться про вдосконалення господарського процесу, а також прибираються перешкоди, що заважають йому бути більш ефективним. Низка міфів, які ширяться щодо цього законопроєкту, не відповідають дійсності. Цей закон жодним чином не спрямований на скасування спеціального законодавства у сфері ведення господарської діяльності. Воно залишається чинним у всій своїй різноманітності. Скасовується тільки старий Совковий господарський кодекс, який був прийнятий у 2003 році на противагу проєвропейському цивільному кодексу. Кількість внутрішньопереміщених осіб в Україні продовжує зростати, і наразі офіційна статистика налічує майже 5 мільйонів переселенців. Під час форуму на Хмельниччині народні депутати обговорювали проблеми із забезпеченням житлом внутрішньопереміщених осіб, їх працевлаштуванням, перекваліфікацією. За словами голови парламентської тимчасової спеціальної комісії Павла Фролова, зараз триває всеукраїнська інвентаризація об'єктів нерухомості, які в подальшому можуть бути використані для проживання ВПО. На жаль, 391 громада не надає ці послуги, і, звісно, ми будемо цю проблематику піднімати на нашому виїзному засіданні ТСК. Також обговорили питання зайнятості ВПО, як залучати ВПО до активної роботи для того, щоб виконувався принцип, запропонований президентом, або воюєш, або працюєш. На жаль, дуже багато чоловіків ВПО, вони не залучені до активної роботи. Проблема зайнятості завжди була актуальною в нашій державі, а з повномасштабним вторгненням це набуло надактуальної важливості. Дискусії взагалі, політика держави повинна бути налаштована на те, щоб кожному надати можливість вибрати ту справу, якій він може віддатися, якій він може займатися і фах, до якої має. Я запрошую всіх в центри зайнятості. Я хочу зазначити, що ми змінили нашу концепцію роботи і ми пропагандуємо те, що ми не тільки виплачуємо допомогу по безробіттю, ми дійсно готові допомогти як внутрішньопереміщеним громадянам, так і взагалі громадянам України, які до нас звертаються, в кар'єрному консультуванні. У парламентській ТСК кажуть, що працевлаштування переселенців покращує не лише умови життя самих людей, а й стимулює розвиток місцевого бізнесу, що дозволить використовувати потенціал переселенців для зміцнення української економіки. 2,5 роки показали, на жаль, що потрібен закон для того, щоб всі органи влади, місцевої влади, обласної, міністерства почали все-таки трішки пошевелили свої бази відпочинку. Хто живе на цих базах відпочинку? Хто живе в цих гуртожитках? І все інше, і інше. Ми говоримо про те, що нам дійсно треба більше працювати в адаптації вимушено переміщених осіб для того, щоб наші люди залишились в Україні і соціалізувалися в нових умовах. Народні депутати перевірили хід реформи швидкої допомоги. З 2025 року до складу бригад екстренки мають входити парамедики та екстрені медичні техніки. Черкаська медична академія стала флагманом серед навчальних закладів в Україні з підготовки медтехніків на рівні професійно-технічної освіти. Академія активно готує і водіїв швидкої. Вони разом з бригадою будуть надавати необхідну допомогу пацієнтам. Наразі в інтернатурі вищу навчається 59 осіб, виключно в офлайн-режимі, що дає змогу максимально наблизити навчальний процес до реальних умов роботи.
Ті фахівці, які виходять з даного закладу, ми бачимо, що вони не тільки надають домедичну допомогу в першу чергу, да, але й вони можуть все зробити для того, щоб зберегти тих поранених або тих громадян України, які отримали травму, для того, щоб їх направити до місць лікування. Ми багато займаємося нашим ментальним здоров'ям наших пацієнтів, і наші всі студенти працюють у ліжка людини, яка потребує цю допомогу. І ми маємо доступ в любі лікувально-профілактичні заклади області. А це дуже важливо для підготовки спеціалістів. Коли ми говоримо про ветеранський напрямок або ветеранську політику, ми повинні розуміти, що це повинна бути комплексний підхід до цього питання. А що саме тут повинно бути? Це повинна бути освіта, це повинна бути реабілітація. Реабілітація – це фізична, психологічна, медична. Нові законодавчі зміни, що захищатимуть права людини під час проходження МСЕК. Парламент готовий розглянути у другому читанні законопроєкт, що вдосконалить процедуру проведення медико-соціальної експертної комісії. Новації мають стати суттєвим запобіжником зловживань та свавілля недоброчесних працівників комісії. Законопроєкт передбачає можливість особі, яка проходить комісію, проходити її у супроводі адвоката, законного представника, а також лікаря або фахівця з реабілітації в сфері охорони здоров'я. Водночас надається право здійснювати відео, аудіофіксацію засідання. Встановлено також вимогу обов'язково надавати людині рішення МСЕК з його мотивувальною частиною та обґрунтуванням. Наразі така норма в законі відсутня. У законопроєкті виписано й механізм оскарження рішенням МСЕК. Також Кабмін має встановити перелік підстав для проведення дистанційних і виїзних засідань медико-соціальної експертної комісії. Це надзвичайно важливий законопроект. Він не є частиною організаційної реформи МСЕКу, тому що він стосується закону про права осіб з інвалідністю і захищає, підвищує права пацієнта, який сьогодні безправний при маршрутизації під час отримання оцього статусу людей з інвалідністю. Також чітко будуть встановлені терміни, за які МСЕК має дати конкретний висновок щодо стану людини. Ми вважаємо, що це буде ще один крок до захисту прав громадян і першим кроком щодо проведення нарешті реформування діяльності МСЕК, на роботу якої поступає велика кількість скарг. Забезпечити належні умови для фізичної активності та реабілітації ветеранів війни. За результатами слухань у Комітеті з питань молоді і спорту підготували спеціальні рекомендації центральним та місцевим органам влади, що стосуються розвитку ветеранського спорту. Зокрема, Кабмін має передбачити окремий розділ для спорту ветеранів війни у новій державній програмі розвитку спорту на 2025 рік та наступні роки, а також забезпечити координацію між профільними міністерствами щодо розвитку спорту ветеранів війни та адаптивного спорту. Уряду рекомендовано прискорити зміни до порядку протезування ветеранів спеціальними виробами для занять спортом. Водночас Міносвіти і науки має вжити заходів для підготовки фахівців зі спорту ветеранів війни, адаптивного спорту та фізкультурно-спортивної реабілітації, а також залучати ветеранів до національно-патріотичного виховання. Водночас влада на місцях повинна створити умови для соціалізації ветеранів, організовувати спортивні заходи за їхньої участі та забезпечити доступ до спортивної інфраструктури. Ми закликаємо органи місцевого самоврядування підтримати фізкультурно-спортивну реабілітацію ветеранів війни на місцях, тому що все ж таки наші ветерани повертаються у громади і живуть у громадах. І дуже важливо, щоб у територіальних громадах була прийнята програма щодо підтримки спортивної реабілітації, фізкультурно-оздоровчого напрямку наших ветеранів війни, і важливо, щоб громади на 2025 рік все ж таки передбачили фінансування спорту ветеранів війни саме у громадах.